time. Дуже дякую. Доброго дня, шановні присутні. Доброго дня, шановні журналісти. Дякую за цю можливість нам сьогодні поспілкуватися. Всім бажаю здоров'я. Не той час, щоб вітати всіх з усіма святами, тим не менш, Пасха є. І навіть агресія Російської Федерації не зможе нам з вами її відмінити. Тому я бажаю вашим сім'ям, всім вам і всім нашим людям бажаю миру і перемоги. А вона обов'язково буде. На сьогодні зустріч в такому форматі. Багато було запитів. Мені моя прес-служба сказала, дуже багато запитів, сотні, навіть тисячі щодо інтерв'ю, часу, щоб спілкуватись з кожним або з кожною з вас. Часу, на жаль, немає поки що. Знов-таки, після перемоги з усіма будемо спілкуватись довше. А зараз час дуже дорогий для нашої держави. Тож, готові провести цю прес-конференцію. З вас питання, з нас відповіді. І та й поїхали. Так, давайте починати, колеги, піднімайте свої таблички. Люк. Guardian, please. Зачекайте, прошу, на мікрофон. Дякую, пане президенте. Ми нещодавно побачили дивні фото з Москви, з російського президента Путіна. Він так тримався за стіл, аж дуже сильно. Ви можете пояснити, чому він вторгся на Україну? Може, він захворів, чи він божевільний, чи взагалі якась інша ідея? Складно оцінити кожен крок президента Російської Федерації. Мені складно оцінити, чому він тримається за стіл або за крісло всі ці роки. Я не думаю, що це пов'язано з тим, чому він і його військо прийшло на нашу землю і такою повзучою коброю окупації іде щоденно і щорічно, можна сказати відверто, бо ми з вами прекрасно знаємо, що війна йде 8 років. І, на жаль, не хочеться звикати до цієї повзучої окупації, але тим не менш це відбувається, ми це бачимо. Думаю, щодо впливу, чи мати великий вплив на Україну, я думаю, що завжди Російська Федерація на тому чи іншому рівні завжди цього хотіла. І завжди, чесно кажучи, ми можемо сьогодні вже говорити відверто, тому що ми з цим впливом боремося. І я вважаю, вже побороли. Тому можна відверто казати, що з самого початку незалежності нашої держави, про незалежність, напевно, мріяли тільки ми, думали тільки ми. І розуміли, що тільки для нас вона важлива, напевно, і для цивілізованого світу. Особливо ми сьогодні бачимо при сьогоднішній підтримці дружніх для нас країн. Але нас не вважали в Російській Федерації і не вважають як на рівні влади. Так, на жаль, через інформаційну політику і не вважають на рівні великої кількості суспільства, великого відсотку суспільства Російської Федерації, не вважають незалежною державою. Не вважають і не поважають культуру, наші цінності, мову тощо людей не вважають, що ми маємо право на самостійність, а значить, не маємо права на життя. Ось ми сьогодні боремось за це життя, значить, боремось за незалежність, значить, боремось за нашу свободу. Така війна за свободу України. Так, телеканал Інтер і Іра, це якийсь десь п'ятий ряд. Мікрофон, будь ласка. Пане президенте, ви наполягали на зустрічі з Путіним, чи продовжуєте наполягати на особистій зустрічі, чи вважаєте, що вона може зупинити війну, яким чином, і чому Росія відкидає
вашу цю пропозицію, ваші припущення, а також складова безпеки в контексті тої інформації, що на вас були замахи, готувалися. Це ж має бути, я так розумію, третя країна. Це має бути що, вибачте? Це має бути територія на незалежну, не нейтральній території, так? Зустріч проводитися. А чи ви усвідомлюєте ризики, які вам загрожують? Дякую. Дуже дякую вам за це запитання або за ці запитання. Щодо Російської Федерації і перемовин, я наполягав з самого початку на перемовинах з лідером Російської Федерації, тому що вважаю, що будь-які формати щодо зустрічі через посередників з Росією або передавати ту чи іншу інформацію лідеру Російської Федерації через дружні країни, я вважаю, не дасть бажаного результату. Я вважаю, цю війну може зупинити той, хто її розпочав. Нас тут чути? Це останнє. Останній? Дай Бог, щоб не останнє. На сьогодні ви маєте на увазі. Саме так. Ну, послухаємо, Дмитро. Це одразу частково вам відповідь щодо замахів. Я не дуже боюсь, дуже боїться моя охорона, скажу вам відверто. І дуже боїться моя сім'я. Це щоб зовсім були відвертими ми. Що стосується продовжити тематику зустрічі з президентом Росії, тому я хочу зупинити війну і її закінчити. Є дипломатичний шлях, є шлях військовий. Тож будь-яка здорова людина завжди обирає дипломатичний шлях, тому що знає, навіть якщо це складно, це може зупинити, втратити тисячі, десятки тисяч, а з такими сусідами сотні тисяч, а може навіть мільйони жертв. Можуть бути втратити мільйони людей. Цього не хочеться, і будь-який лідер, якби хотів він цього особисто або не хотів, не має права відміняти суб'єктивно, тому що це буде суб'єктивне рішення, відміняти до останнього дипломатичний шлях. І також це дуже важливо і для наших партнерів, я вам скажу, через те, що ми постійно говорили про це і робили кроки щодо дипломатичного вирішення військового конфлікту і війни з Російською Федерацією, наші партнери, як європейські, так і партнери Заокеанські, Сполучені Штати і Канада, всі бачать, що те, що каже сьогодні Росія, і всі ці роки казали, що сама Україна не хоче сідати за стіл перемовин і закінчувати війну. І зараз всі бачать. Це був такий накопичувальний ефект. І він вдався. І зараз нам вірять. У нас довіра сьогодні від наших партнерів на найвищому рівні. А довіра до Росії просто її немає. Немає. Це на сьогодні більше не синоніми, а саме слова антоніми – Росія і довіра. Саме через це, тому що вони про щось говорять, і їх слова не співпадають з діями. Це точно був останній? А це вже заходи безпеки, я так розумію. А заходи безпеки, зрозуміло. Зараз дізнаємось. Окей. Да. Тож, я вже не пам'ятаю другу частину. Я не боюсь зустрічі з президентом, якщо ви до замахів. Зараз трішечки почекаємо. Боятись я просто не маю права. Боятись я не маю права, тому що наш народ показав, що він нічого не боїться. Боїться за своїх дітей, це є правда. Люди оліруч зупиняли танки, іншу російську техніку. Так само, як і наші Збройні Сили України, так само, як і наші нацгвардійці. Дуже багато заходів безпеки, вам не здається? Ну, ви будете знати, що ви в безпеці точно. І тому нормальний лідер не має права
боятися, коли річ йдеться за нашу державу і за нашу незалежність. Дякую. Дякую. CGTN, так, якщо я правильно промовляю. Четвертий ряд, будь ласка. Так, CGTN. Пане президенте, ви підкреслювали вже вашу готовність мирних перемовин з Росією. І от генеральний секретар ООН планує відвідати Москву та Київ. Ми також чули, що Сполучені Штати та союзники відправляють зброю. Яким чином ця зброя може надходити до України? І в той же час Москва каже, що ви продовжуєте просити допомогу, військову допомогу в країн-членів НАТО, що ця допомога не допоможе мирним переговорам. Чи його якось можете прокоментувати це? Чи можна ще раз повторити початок вашого запитання? Can you repeat your question, please? Від самого початку, якщо можна. Так. Ви говорили про вашу готовність до мирних переговорів з Росією. Ми знаємо, що генеральний секретар ООН приїде до Києва та Москви, буде говорити про перемир'я, і кажуть, що Сполучені Штати і Альянс надають зброю вашій країні. А от Москва каже, що ваше постійне прохання зброї, воно тільки додає вогня до цієї ситуації, і що це лише заважає перемовинам. Питання, по-перше, ми будемо зустрічати генерального секретаря, який приїде до нас. Будемо спілкуватись з ним. Мені здається, що ми зробили багато кроків, щоб і його позиція змінилась. І його позиція зміцнилась щодо підтримки України. У мене було декілька особистих зустрічей з ним. Я достатньо твердо говорив йому, що не можна мати баланс в відносинах між Україною і Росією. Ми очікуємо 100% підтримку від Генсека ООН. 100%, тому що 100% правда на нашому боці і війна у нас. Я думаю, що після приїзду, і якщо буде час у генерального секретаря, і я думаю, що у нього дуже поважний статус. Йому обов'язково треба відвідати спочатку наші місця, де було катування і де знищили наших людей, а потім вже знайти час для шановних з Москви. Мені здається, важливіше зрозуміти, що у нас відбувається, щоб мати точну точку зору, яку генеральний секретар може донести в Москві на зустрічі з президентом цієї держави. Тому що якщо просто приїхати в Київ і поспілкуватись, цього замало. Тому я вважаю, що перш за все треба зрозуміти, що у нас відбувається. Саме тому багатьом лідерам, як і канцлер Австрії, я пропонував завжди, якщо вони їдуть до Москви, до Російської Федерації, спочатку зрозуміти, що відбувається тут. Якщо це реально про допомогу, а не про політичний туризм. І тому я думаю, що він це побачить, і його думка відносно України ще зміцніє. Щодо постачання зброї в Україну, нас точно не цікавить думка Російської Федерації. Хоча вони з початку війни нам також це постачання робили. Ви пам'ятаєте початок повномасштабного вторгнення, як вони бігли, залишаючи танки. Ми їм вдячні за таке постачання. Дякую. Так, будь ласка, НВ, от там в кінці. Володимир Олександровичу, через кілька днів, 27 квітня, росіяни анонсують те, що планують провести псевдореферендум в Херсоні. Ми знаємо по досвіду 2014 року, як це було на Донбасі. Неважливо, скільки людей прийде, вони намалюють будь-який результат. Що буде робити Україна, якщо цей псевдореферендум відбудеться, якщо вони проголосять так звану Херсонську Народну Республіку?
Що це означатиме для наших перемовин? Бо люди в Херсоні, вони проукраїнські, і вони не знають, що буде після цього. Що буде робити Україна? Дякую за запитання. Якщо будуть знищені наші люди в Маріуполі, якщо буде проголошено референдум, псевдореферендум в нових псевдореспубліках, Україна вийде з будь-яких перемовних процесів. Але люди наші, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях в Херсоні, я ще раз підкреслю, не тільки в Херсоні, в області, там багато містечок, і в Запорізькій області, на жаль, і на сході держави, повинні знати і повинні не допомагати окупантам. Я про це звертався до нашого народу. Ми знаємо, завдяки нашій розвідці і завдяки людям, звичайним, які живуть, які, я не можу так казати, що вони мають проукраїнську позицію. Вони мають українську позицію. І саме такі українці, вони передають такі факти, як ходять, обговорюють, по квартирах вони ходять, збирають ті чи інші дані. Я вважаю, що це не на користь дипломатичному врегулюванню цієї ситуації. Це точно завадить закінченню війни на дипломатичним шляхом. Це точно неправильний крок з боку Росії. Це говорить про те, що все, що було до цього, всі ці зустрічі дипломатичних груп, все це фікція. І такий політичний театр, до речі, з дуже поганими акторами. Так, будь ласка, і Меді, да? Грузія, правильно? Це от четвертий ряд. Дякую. Пане президенте, як громадянка Грузії, як журналістка, я хотіла б подякувати вам, тому що ми, грузини, вважаємо, що ваша боротьба – то наша боротьба, і ваша перемога то буде дуже важливою і для наших країн. Я хотіла запитати вас, тут є і наші військовослужбовці, які також допомагають із боротьбою за демократію. Як ви думаєте про наші перспективи в Європейському Союзі? Як ви бачите дружні відносини з Грузією? Грузини також дуже занепокоєні через певні деталі. Коли можна буде повернути посла України в Грузію? Тому що ви знаєте, що чимало є російського впливу на Грузію. Дякую за запитання. Від дружньої Грузії. Я вважаю, що дійсно один з самих близьких народів до України, до українського народу, саме грузинський народ. І це починаючи історично і починаючи з першої революції, ми бачили таку велику підтримку. І ви знаєте, і зараз навіть, коли ми не зрозуміли, скажу вам відверто, і в принципі я можу бути відвертими з грузинами, тому що ми дійсно братські народи. І я дійсно не розумію позицію лідерів вашої держави. Так, я не розумію. І тому я так боляче це сприймаю. І я вважаю, що це того не варто. Те, на що вони йдуть. Не запровадження цих санкцій, ці копійки в історії двох держав, в історії такого сусідства, незважаючи на кількість кілометрів, ми сусіди. Ми набагато ближче, ніж ми з Росією. Ви бачите, у нас з Росією війна. І ми точно не хочемо жодних конфліктів з Грузією. І впевнений, що їх ніколи не буде. І як Грузія вийшла зараз, як вона вийшла на вулиці, як вийшов весь Тбілісі, як він підтримував. І я звертався, і наші люди звертались, і як ваші люди приїхали сюди, і віддаючи життя своє, воювали, підтримували, гуманітарно допомагали, волонтери, і багато-багато всього за всі ці роки. Ще раз, починаючи з революції, закінчуючи початком війни ще з 14-го року. Але я не можу зрозуміти поведінки. Я не вчитель, а ваші лідери, вони не учні. Це дорослі люди, і точно вже не іграшки. Я не розумію, заради чого.
Заради чого? Не впровадження санкцій? Я чув меседжі, що ми повинні захищати свою економіку. Яка економіка? Вже вони відібрали частину території Грузії. Майже дійшли до Тбілісі. Яка економіка? Все це того не варто, я так вважаю. Але впевнений, що? Що саме? Щодня ми дуже голосно про це говоримо, так, на політичній арені, так, НАТО, в Європейському Союзі також це озвучується, і в усіх групах, скажімо. Моє питання щодо посла, так, у Грузії, і посла України в Грузії. Як ви бачите нашу перспективу в Європейському Союзі разом? Ви повинні бачити свою перспективу в Європейському Союзі. Я знаю, що народ хоче, але... Таке воно життя. Я впевнений, що ви будете в Європейському Союзі або в НАТО, де ви хочете. Це ваш вибір. І Україна завжди буде поважати ваш вибір. Це я вам точно говорю. Але мені здається, що відповіді ваші всередині вашої держави. Так мені здається. Щодо повернення посла... Ми обов'язково повернемо посла до дружньої Грузії, як тільки ми будемо відчувати підтримку України з боку лідерів вашої влади. Дякую. Дякую. CNN, будь ласка, п'ятий ряд, ліворуч. Дякую, пане президент. Представляю CNN. Будь ласка, чи можете ви дати свою оцінку планів Росії, також їхніх здатностей щодо проведення операцій на Сході та Донбасі, зокрема? Чи будуть росіяни, чи можуть росіяни запустити, скажімо, такий проривний удар, да, для того, щоб прорвати ваші лінії оборони? Чи мова йде про такий дуже довгу, таку, знаєте, м'ясорубку, довгу операцію, можна сказати, виснажливу? Чи ви вірите, друге, в те, що нарешті ваші союзники отримали цей меседж? Чи ви надсилають вам важке озброєння, яке вам дійсно потрібне? Дякую. Дуже дякую. По-перше, хочу вам привести приклад Києва і Київської області, яка була окупована, і вони дійшли майже до Києва, да? І були під Києвом бої, але тим не менш ми деокупували цю територію. Моя позиція особиста, людська, але перш за все, як президента, все, що вони прорвуть і все, що вони, не дай Боже, окупують, ми все повернемо. І це буде питання не 10-20 років, або не війни з 14-го року, 8-річної. Це буде питання того, чи буде у нас зброя, як тільки вона буде, як тільки її буде достатньо, повірте мені, ми будемо повертати одразу ту чи іншу територію, яка тимчасово окупована. Саме така війна зараз у нас в Україні. Саме така ситуація на Сході, на Харківщині. Щоденно ми можемо віддати, на жаль, через потужність тих чи інших угруповань Росії, віддати якусь територію, але вночі або на наступний день ми повертаємо ці міста. Міста, маленькі містечка, села, і йдемо вперед. Ми не йдемо вперед там, де ми не можемо, де у нас немає тієї підтримки, про яку ми говоримо достатньо довго. Мало того, про яку ми говоримо достатньо довго публічно. І набагато довше не публічно. Це якщо бути зовсім відвертими. Але зараз ми бачимо цю зміну у відношенні наших західних партнерів. Особливо я бачу зміни у швидкості на сьогодні від Сполучених Штатів Америки. І якщо ця швидкість буде нарощуватись, так само, як нам обіцяють, якщо кроки будуть співпадати зі словами, як у будь-якої порядної людини, саме так, і у будь-якого лідера повинно бути, я впевнений, що ми будемо швидше деокуповувати наші території. На сході держави у будь-який момент може статися те, про що ви говорите. От зараз, наприклад, в Маріуполі, зараз складне оточення.
Сьогодні один із найскладніших днів. Підготовка. Сьогодні вони стріляють із моря, із суші, із всього, з танків, з артилерії, з усього, що можуть, авіація тощо. У мене останній сигнал був, що вони готують такі удари. Останній сигнал був годину тому від азовців, ну, від хлопців, які там. Ну, наприклад, як тільки ми туди зможемо дійти, ми дійдемо. А поки ми пропонуємо ще раз, як будь-які цивілізовані люди, ми пропонуємо гуманітарне вирішення цього питання. Гуманітарний обмін. Ми пропонуємо обмін звичайних людей, цивільних в Маріуполі. Ми пропонуємо обмін поранених. Ну, обмін, вибачте, людей, які загинули, ми не пропонуємо, тому що там є загиблі люди, а їх загиблі люди, вони їх залишили. Вони їм не потрібні. Ми хочемо просто вивезти наших загиблих людей і до обміну наших військових, які захищають Маріуполь, ми також готові і також це запропонували. І чому я так різко, до речі, нещодавно відповів на одну із прес-конференцій, коли мені сказали, немов щось заявила Росія, і сказала, м'яч на вашій стороні. Це не є правда. Ще раз підкреслю, ми запропонували будь-який формат обміну наших людей, які знаходяться в цьому в цій страшній ситуації і в такому кривавому оточенні з усіх боків. І коли президент Російської Федерації виступає нещодавно, мені показали його меседж, що ну, там залишилась цитадель, але ми не будемо наступати. І після цього, через 2 години, авіаудари. Ну, дивіться, ну, тобто питання зараз про прагматичний діалог, а не про ту чи іншу довіру. Дякую. Будь ласка, РБК, третій ряд. Іван Єліч, РБК «Україна». Пане президенте, 2 питання. Перше, більш предметніше, щодо вимог країни-агресора. Станом от на зараз, на час нашої розмови, якими є конкретні вимоги, які вони собі хочуть? Ну, до прикладу, визнання цих фейкових утворень на Донбасі чи ще щось. Можливо, вони від чогось відмовилися вже за час війни під впливом своїх невдач. Можливо, там якісь питання гуманітарні, по мові, чи те, що вони називають цим терміном, там, денацифікація, щоб воно не значило. Тобто, який конкретний пул вимог, перша історія. І друге, більш загальне питання, незалежно від того, як будуть розгортатися події, скажімо, найближчими днями чи навіть тижнями. На вашу думку, як президента, український народ готовий до того, щоб жити роками там, чи десятиліттями, жити в стані такої підвищеної боєготовності, як свого роду живе, наприклад, країна Ізраїль, яка завжди готова, яка мілітаризована, де діти йдуть на урок алгебри, потім діти йдуть на урок, там вивчають, як розбирати автомати і так далі, де всі служать або мають досвід служби відповідно війську. Українці готові роками бути в такому стані, поки існує загроза з Північного Сходу? Дякую. Даруйте, що так довго. Дякую за запитання. З другої частини вашого запитання я почну. Дивіться, це ж не питання вже, готові ми або не готові. Я думаю, що всі українці, особливо всі ті, хто залишився в державі, всі, ну я зараз не про жінок, про дітей, які виїхали, да? Є деякі чоловіки, на жаль, які виявилися не чоловікам. Так ось більшість українців, які об'єднались, більшість нашої держави, а ми бачимо, що це більше 90%, я дуже щасливий, що у нас така держава, і вони не просто готові, а не готові. У нас немає іншого виходу. Ми будемо такою державою. Мало того, я хочу вам сказати, що ми стали такою державою. Ми вже така держава. Ми держава з тим, що ми повинні знати, що нам прийдеться захищати нашу землю. І це не значить, що ми будемо воювати. Я вважаю, що навпаки, коли ми переможемо, ми будемо держава, в якій буде найпотужніша армія і найдосвідченіша, найдосвідченіша щодо захисту народ і щодо гарантій безпеки, я вважаю, що ми станемо однією з найміцніших держав в Європі. Ще раз, не тому, що ми особливі, хоча я вважаю так, але це суб'єктивно, а тому, що у нас немає іншого виходу. Це реалії, в яких ми живемо, це реалії,
з якими у нас сусідство. Це друга частина. Перша частина щодо запиту з боку Російської Федерації. Спочатку, наскільки ми з вами знаємо, ми засобів масової інформації, а потім і на інших, і завдяки іншим інституціям отримали ультиматум, тому що це не про домовленості і не про переговори, тому що там написано, що Україна повинна. Це вже не про діалог, тобто спочатку це був ультиматум. Потім риторика цього ультиматуму почала змінюватися саме через об'єднану і об'єднаний наш народ і об'єднану нашу державу, яка це продемонструвала з перших днів війни. І вже через декілька днів ми побачили, що з ультиматуму кудись почали в меседжах, просто в риториці з боку Російської Федерації, зникали ті чи інші пункти. Потім почались перемовини наших підгруп, і які прийшли до того, що, мені здається, всім відомо, було підготовлено комюніке в Туреччині, на яке, наскільки мені відомо, на яке Російська Федерація спочатку позитивно реагувала, а потім вони отримали всередині держави високий рівень критики, бо виявилося, що не тільки влада. Виявилося, що влада так промила мозок людям. Я думаю, що сама там російська влада не очікувала, що вони натворили. В цілому. Вони ненависть до України зробили своїми руками завдяки засобам масової інформації, повністю контрольованим політикою Кремля. І потім, я думаю, що вони самі були здивовані рівнем ненависті до України. І тоді я знаю, що вони передали ті чи інші меседжі, скажімо так, відповіді на наші комуніке. З цими відповідями наші групи працюють. Щоб відповісти коротко на ваше питання, я думаю, що найактуальніше питання – це гарантії безпеки і нейтральність, це судьба Донбаса і Криму. Я вважаю, що більше питань не існує. Більше питань не існує. Все інше – це політичні панти. Дякую. Дякую. Будь ласка, ABC News, там в кінці, біля центрального проходу. Пане Президент, дякую за те, що взяли моє питання. Мене звуть Маркус, я представляю ABC News, я з Америки. Ви згадали вашу відкритість, так? Для того ви готові зустрітись з Володимиром Путіним, ви про це сказали. Якби ви зараз могли з ним поговорити безпосередньо, що б ви йому сказали? І друге запитання, яке стосується військової допомоги, яку ви отримуєте від США. Чи ви задоволені, власне, тим озброєнням, яке ви отримуєте? Не лише на короткострокову перспективу, скажімо, а на довгострокову, якщо не дай Бог, це затягнеться. Дякую. Ще раз хочу сказати, ми вдячні, до речі, спільній підтримці, двопалатній, двопартійній підтримці Сполучених Штатів Америки. Скажу, ми хочемо більше, ніж нам дають, чи задоволені. Ми не можемо відмовлятись у часи війни від найпотужнішої допомоги, військовій допомозі, а саме вона йде зі Сполучених Штатів Америки і з Великобританії. Окрім цього, є багато інших друзів, європейців, але ми розуміємо, я говорю про обсяги цієї допомоги, тому я їм вдячний. Мало того, Сполучені Штати Америки є лідерами у світі, тому вони задають цей темп і задають темп, тон перемовин і допомозі. Іноді саме вони в більшості випадків впливають на те, чи може нам та чи інша європейська держава надати ту чи іншу важливу для нас зброю. Тому це є стратегічний партнер. Тому я вірю в це стратегічне партнерство, але хочеться, щоб все було швидше. Щодо політики, вони нас підтримують і особисто, наприклад, я не думаю, що це великий секрет, хоча я не знаю, чи це відомо. Завтра до нас приїжджають люди зі Сполучених Штатів Америки. У мене буде зустріч з міністром оборони і з державним секретарем Сполученим Штатам, з паном Блінкеном. Вони приїздять, думаю, будемо очікувати, коли безпека
дасть можливість і президенту Сполучених Штатів приїхати і підтримати український народ. І це дуже важливо. Завтра ми будемо спілкуватися саме з точки зору того списку зброї, яка нам необхідна, і про темпи її постачання. Ще раз підкреслю, останній тиждень сигнали, меседжі, кроки, терміни, кількість, все це я говорю про зброю від Сполучених Штатів, все покращилось. І я за це вдячний. І ми цього дуже сильно очікуємо. Хочеться, щоб окрім нашого народу, у нас ще була важка і потужна зброя. Так, будь ласка, запитання від азербайджанського журналіста, ось другий ряд по центру. Мікрофон, почекайте, будь ласка. Азербайджан, Баку ТВ, агентство «Репорт». Как вы оценили посредническую миссию Турции и Азербайджана в переговорном процессе? Еще, как вы оцениваете роль Азербайджана в этом ситуации? Еще вопрос. До войны ваши военные всегда оценивали, в СОКе оценивали опыт азербайджанской армии перед Второй Карабахской войной. Сейчас, возможно сказать, они использовать этот опыт в этом войне с Россией. И еще, пожалуйста, как вы оцениваете роль... Мы, конечно, любим Азербайджан. Спасибо вам. Спасибо вам. Но подождите, давайте же я запишу. У вас столько вопросов. Я не все хочу. Хорошо. Я не все услышал. Давайте сначала. Как вы оценили посреднические миссии Турции и Азербайджана в переговорном процессе? Как вы оцениваете роль Азербайджана вообще-то в этом ситуации? В переговорах? Не, вообще-то ситуация. И переговоры, и война с Россией. До войны ваши военные всегда в СОКе оценивали опыт азербайджанской армии при Второй Карабахской войне. А сейчас ваша армия использует с этим опытом война с Россией. Еще последний вопрос. Дякую. Давайте обмежимося трьома. Давай. Не одне питання. Вже три, давайте четвертий. Это последнее. Как вы оцениваете роль Байрактара в войне с Россией? Роль Байрактара. У вас интересный вопрос. Спасибо за вопрос. Давайте так. Значит, как я оцениваю миссию Турции и Азербайджана с точки зрения переговорного процесса? Скажу честно, диалог с одним и с другим президентом насчет посреднической миссии я вел. У меня было несколько таких, скажем, переговорных моментов. У нас хорошие отношения с Турцией и с Азербайджаном. Я как бы немножко разделил, потому что все-таки в Турции сейчас проходят дипломатические встречи наших подгрупп. Турция показывает действительно, что она хочет быть лидером среди стран, которые готовы быть посредником. Турция открыто заявляет о том, что она будет и хочет быть среди гарантов безопасности. Я действительно пока такого от Азербайджана не слышал, но хочу вам сказать, что президент Алиев, он всегда поддерживал Украину и поддерживает. Была гуманитарная помощь, была медицинская помощь. Думаю, что сложно с точки зрения озброєння, слухайте, складно вже стало російською. З точки зрения оружия. Я думаю, что Азербайджану сегодня сложно с точки зрения оружия помогать Украине. Это правда. Это можно понять, потому что у них, есть Нагорный Карабах, есть этот вопрос. Он исторический, он очень сложный. Я все понимаю. Это, кстати, я вам скажу, что, пожалуй, одна из немногих стран, которую мы понимаем,
вот такой, в общем, почему такой вот баланс вот этой нейтральности? Я понимаю, почему, потому что вот сейчас может разгореться война. Вот. Но все равно ждем большего. Долго понимать не сможем, потому что нам очень сложно. Мы не такие ребята, ну правда. Каждый день погибают наши ребята, вы должны понять. Вот. Но с Азербайджаном отношения у нас хорошие. Роль Байрактара. Вот. Ну, Байрактар – это наши дроны. Да, и вы знаете, что у нас есть начало совместного производства, и у нас есть уже совместно произведенные дроны, где наши двигатели, огромное количество этих дронов. Мы пользуемся этой техникой, но я при всем уважении к Байрактарам и к любой вообще технике, я вам честно скажу, это другая война. Я, отвечая на этот вопрос, отвечу еще на один из ваших вопросов, как опыт в той или иной войне повлиял. Это другая война. Все специалисты сказали, эту войну нельзя ни с какой войной сравнивать, ни с какой войной в 21 веке. Это невозможно сравнивать даже с войнами 90-х годов 20 века. Такой войны не было. То или иное оружие, те или иные дроны могут помогать, не влияют на результат. Потому что история ракет, история артиллерии, история ПВО, и вот эта история. И, конечно же, такого уничтожения ни в одной из войн, которые вела до этого Российская Федерация на территории других независимых государств, такого уничтожения не было и близко. Такого количества задействования тяжелой техники и такого военного хамства, как пытки, как насилие и насилование. Такого не было никогда. И дай Бог, чтобы больше не было на других территориях других стран. И так выпала доля, что Украина может это все остановить. К сожалению, жизнями украинцев. Поэтому и ваши страны должны больше нам помогать. Потому что, вы помните, как в общем, с нами закончат, за вас возьмутся. Знаете об этом. Угу. Да, Дмитре, за підказки з зали, будь ласка, 1+1, п'ятий ряд. Володимир Олександрович, ну, після такої невеличкої передишки мушу повернутися до дуже серйозного питання, нагального, рана, яка болить, напевно, не тільки кожному українцю, а й кожному нормальному землянину, це Маріуполь. Я думаю, що і ви, і всі ми бачили ще одне відео із підвалів Азовсталі, там, де діти 50-55 днів просто не бачили сонця, не бачили неба, в них закінчуються харчі. Чи існує, чи розглядає влада шлях військової деблокади Маріуполя, чи це фізично можливо? І чи є якийсь дедлайн? Тому що ну, у людей банально закінчується, у азовців та у морпіхів закінчується озброєння. Наскільки ми знаємо, а у мирних людей закінчуються ліки, вода, харчі. Що ви їм сказали як президент, як верховний головнокомандувач? Я не готовий вам сказати все, що я їм говорю, як президент. І з ними спілкуються і Наєв, і Залужний, і багато наших хлопців мають постійний контакт з людьми, які знаходяться там. Можу вам сказати, що це наші люди і наші міста. Тому ми маємо повне моральне право на військове розблокування наших міст. І маємо велику надію на те, що ми зможемо це зробити. Чи готові ми зараз? Ні. Нікому не вірте. Щодо військового розблокування на сьогодні ми не готові. І, до речі, хлопці, які зараз боронять цю частину Маріуполя, Азовсталь, і які там знаходяться, які там заблоковані, саме лідери, саме командири прекрасно це розуміють. Це реальність. Можемо далі. Так, да, будь ласка, Sky News, четвертий ряд.
Дебра Хейнс, Sky News. Ви сказали, що ви хотіли б поговорити з Володимиром Путіним для того, щоб знайти дипломатичний шлях до миру. Але враховуючи все те, через що ваша країна пройшла, ви хотіли б, щоб Путін представ перед трибуналом? І з огляду на те, що має приїхати і держсекретар, і міністр оборони, ви говорили про важливість постачання зброї з США та Великобританії швидко. Чи могли б ви сказати, якою буде загроза для України, якщо Великобританія і Сполучені Штати перестануть швидко надсилати зброю? Чи вони, чи росіяни зможуть захопити якісь території на сході та на півдні України? Чи можуть вони знову повернутися, чи спробувати повернутися під Київ? Щодо зустрічі з президентом Російської Федерації, ви сказали, я хочу, я не хочу, я мушу зустрічатись з президентом, якщо ми плануємо в дипломатичному шляху вирішити це питання. Щодо того, чи я хочу, щоб всі пристали, щоб пристав лідер Росії, я вважаю, що не хочу, а всі точно пристануть перед трибуналом, перед судом, всі, хто віддавав ці накази, ганебні накази щодо знищення людей, дітей, всіх. Це точно. Я в цьому впевнений, я в це вірю. Вірю. Ми знаємо, як іде міжнародний процес, як іде міжнародний суд, як це буває. Це буває роки. Роки. Ми почекаємо. Ми почекаємо. А якщо такі, як я, не дочекаються, то наші діти точно дочекаються. Повірте, я впевнений, що буде останній цвях в політику цієї держави. Я не розглядаю варіант, що наші партнери нам не передадуть ту зброю, яку вони пообіцяли. Я не розглядаю такий варіант. У них немає альтернативи. Ми не дамо їм цієї можливості. У нас немає інших шансів, аби відвоювати свою землю. У нас просто немає. Тому що інший шанс, якщо ви про це говорите, інше що? У нас не буде держави, не буде людей. Все буде спалено. Ось і все. Альтернатива. Я таку альтернативу не розглядаю. Дякую. Будь ласка, ТВП, так? В самому кінці ліворуч. Добрий день, господин президент. Благодарим за то, что вы нашли время для нас всех здесь. Во-первых, мне попросили мои друзья из Польши, чтобы вам передать огромные приветы, потому что там все очень сильно вас поддерживают, и мы надеемся, что все будет хорошо. И вопрос от моих друзей поляков. Мы очень часто слышали, что вы в Варшаве. Ну, русские пытались уверять нас, что вы уехали из Киева. Ну, все искали вас в Варшаве, никто не нашел. Мы с вами здесь встречаемся уже несколько раз. И вопрос такой. Вы бы не хотели к нам приехать? Ну, я уже... вам по-русски, да? Смотрите, я уже 60 дней слышу этот вопрос. Не хотел бы ли я куда-то поехать? И как бы не имею права. И честно, не хочу. При всем уважении, это действительно мое большое уважение Польше, вашим друзьям, лидеру Польши, людям Польши. 2,5 миллиона принять наших людей, это огромная помощь, и это особенное отношение одной нации к другой в сложные моменты поступать так. Поэтому Польшу можно только поблагодарить, они действительно безопасные и очень дружественные соседи для Украины. И верю, что это будет надолго и всерьез. Вот. Что касается... Я с уважением отношусь. Я приезжал к Анджею Дуде, мы с ним встречались и всегда с радостью на его запрошение. Завжди с радостью я
погоджуюся і до нього приїжджаю. І це дійсно, я відчуваю там, може не як вдома, вибачте, бо я тільки в Україні відчуваю себе вдома, може не як вдома, але щось там таке є. Щось таке дуже близьке до нашого народу. Саме тому я вважаю, що і таке відношення від поляків до українців, саме дружнє. І тому ще раз вдячен за підтримку. До речі, не тільки гуманітарну. З самого початку ви знаєте, що у нас відносини тісні з президентом Польщі, з Анджеєм, і з точки зору озброєння. Завжди нам допомагав. Є! А вже ж, ну, така я людина, я не можу тільки дякувати. Я повинен сказати щось, що не можна казати, але дуже хочеться. Є один незакритий гештальт з літаками. Він залишився, скажу відверто. Але у порівнянні з тим, що Польща для нас зробила, це ніщо. Дякую. Поки війна не закінчиться, Польщу і в інші держави не маю права їхати. Дякую, будь ласка, Republic, Індія, та по центру ліворуч. Почекайте мікрофон, будь ласка. Пане президенте, про новий світовий порядок. Пане президенте, чи ви вважаєте, що світовий порядок змінився? І поставши перед цією агресією, чи ви вважаєте, що необхідно створити новий альянс країн? І що ви очікуєте від азіатських країн? І під час першої фази, скажімо так, цієї операції, чи ви відчували, що десь є недоопрацювання, недодопомога з боку країн Азії? Дякую за ваше запитання. Щодо світової структури або світової інфраструктури безпеки, я не можу, скажу вам, вплинути на альянс. Ми не є членами НАТО, хоча я вважаю, що це велика помилка, що НАТО за всі ці роки не знайшло місця, не знайшло часу, не знайшло можливості Україну прийняти в альянс. І зараз всі бачать, що ми би тільки їх зміцнили. І всі бачать, що це був би високий відсоток. Я вважаю, висока вірогідність саме не початку війни з боку Російської Федерації. Я так вважаю. І моя думка не змінилась. Початку мого президентства я про це говорив із генеральним секретарем, і тоді з керівництвом європейських держав, великих європейських держав. Назову їх великими, не буду говорити поки що назву. Ми ж тільки почали з вами говорити відверто, може десь в кінці. Але які впливають на членство тієї чи іншої держави, до речі, як в альянсі, в НАТО, так і в Європейському Союзі. Тому я вважаю, що це стратегічна помилка альянсу щодо відношення до України. Ніхто не розраховував на міцність нашої держави таку. Ніхто не розраховував, що ми вистоїмо більше 3 днів. Деякі лідери держав НАТО чи європейських держав навіть вголос не хотіли запроводжувати, ви пам'ятаєте, санкційну політику, тому що говорили, що який сенс впроваджувати санкції, якщо через 3 дні вони будуть окуповані. Тому це помилковість на рівні просто відношення до України. Ми змогли змінити своєю єдністю, з міцністю, своєю відсіччю Росії, змогли змінити відношення країн Альянсу, європейських держав і багатьох інших, змінити відношення до нас. Я дуже хочу, щоб країни Азії, я дуже хочу, щоб вони змінили відносини до України також. Чи я відчуваю, що вони змінили? Ні. Чи вони змінили? Думаю, народи так точно. Народи цих держав прекрасно знають нас. Я відчуваю, що лідери цих країн наближаються до цього. Якщо раніше вони були дуже близькі історично до Радянського Союзу,
Да? І тому історично, після розпаду Радянського Союзу, вони були близькі до Російської Федерації, як правоприємниці, да, Радянського Союзу і найбільшій державі від Радянського Союзу, тому їх відносини близькі і залишились зараз. Україна похитнула ці відносини, і ми бачимо вже відносини лідерів, вони пом'якшують саме в наш бік. Це велика заслуга нашої держави, але й лідерів, що вони все-таки чують і слухають. Складна задача, дуже складна задача, історична, і африканська культура, і азіатська культура, історично близькі були до Радянського Союзу і до Російської Федерації. Але у кожній історії, ви ж знаєте, кожній історії приходить кінець. Я вважаю, що зараз це часткова відповідь на перше ваше питання щодо структури безпеки. Зараз всі лідери і всі держави інших країн, не європейських, да? Азіатських, африканських, вже бачать, що не можна дозволяти тій чи іншій державі порушувати світовий порядок. Не можна порушити, не можна забирати чиюсь територію, запровадити свої правила на інших країнах і на інших континентах. Просто це неможливо, всі бояться. Зараз виклик. Подивіться, який виклик, до речі, і до Азії, до арабської культури, до африканських країн. Виклик блокування, наприклад, постачання наших зернових. Зерно, ячмінь, кукурудза, те, де ми є дійсно передовою державою. 110 мільйонів тонн. 20 мільйонів тонн – це те, що достатньо для того, щоб наситити український ринок. А 90 мільйонів тонн, тобто їх просто не отримують ці держави. І буде ціна, буде дефіцит. В деяких державах буде голод. Ця держава, Російська Федерація, вони це зробили. Ось чому я кажу, що всі бачать, що війна в Україні – це не війна в Україні. І навіть через блокування харчової продукції зараз ми бачимо, що це не війна в Європі, а війна і на інших континентах через такі кроки. Неповаги до, в принципі, всього живого. Неповага до світового закону. Ось і все. Тому ці країни завдяки суспільству, лідери, які починають чути, я впевнений, що і пан прем'єр-міністр Моді, з яким я зустрічався, і ми з ним мали з ним декілька вже бесід, і на екологічному форумі ми з ним зустрічалися, в Стокгольмі, мені здається, а в Глазго ми зустрічалися з ним, в Глазго, а потім ми говорили по телефону, да, після цього, да, двічі. І дійсно, я відчуваю, що люди і лідери, а я вважаю його справжнім лідером, найбільшу демократію у світі, так же ж кажуть. Я вважаю, що вони бачать, що за кожний такий крок треба боротися, треба виборювати ту саму демократію. Да. Будь ласка, Анадолу, в самому кінці праворуч.